Вітаю! В студії телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами я, Наталія Гейман, і сьогодні ми будемо говорити про особливості спілкування з дітьми, що мають інвалідність. В студії нашого прес-центру Галина Целовальниченко, керівниця відділу зв'язків та залучення ресурсів благодійного фонду «Карітас Донецьк» у місті Дніпро. Доброго дня. Та Сергій Ткачук, практичний психолог «Карітас Донецьк» у місті Дніпро. Здравствуйте. Вітаю вас. Скажіть мені, шановні, для сучасного суспільства, так, для України не новина діти, люди з інвалідністю. Так, їх стало помітно, їх видно, вони проявляються, про них говорять, їх показують. Тим не менш, як суспільство реагує в 21 столітті на людей, які відрізняються, давайте так от, відрізняються від здорових людей, да, от від зовні здорових людей, так? Як суспільство реагує, і як нам буде з цим? Як навчити реагувати правильно? Дякую дуже за запитання. Взагалі дякую за увагу до цієї теми. Дійсно, є певні зміни, які відбуваються в Україні і в суспільстві, зокрема в Дніпрі, але, на жаль, вони відбуваються дуже-дуже повільно. Це стосується не тільки дітей з інвалідністю, а людей з інвалідністю загалом. Бо, казати направду, наше місто не є дружнім до людей з інвалідністю. Це стосується і людей на візках, і людей, які мають вади зору, і людей, які мають вади слуху. Це стосується всього, починаючи від бар'єрів, перешкод на шляху і продовжуючи транспортною системою, яка наразі є дуже непристосованою. І це стосується і закладів різних, до яких звертаються люди з інвалідністю. І безумовно, це стосується і людей, які, в принципі, готові або не готові сприймати необхідність змінювати свої погляди і своє мислення стосовно людей з інвалідністю. Причина цьому, як на мене, це відсутність інформації і, знаєте, люди завжди бояться того, чого не знають. І, безумовно, однією з реакцій є відсторонитися, краще не звертати увагу, краще не бачити. І хай десь це буде, оминає мене, але мене це не стосується. Тому в рамках своєї діяльності благодійний фонд «Карітас Донецьк» проводив 2 місяці інформаційну кампанію «Діти без обмежень», мета якої була максимально проінформувати суспільство про не тільки потреби і проблеми дітей з інвалідністю, але й про можливості цих дітей, про їх потенціал, про їх ресурс і про те, що в цивілізованому суспільстві люди з інвалідністю інтегровані і мають не тільки такі самі права, але й можливості для реалізації своїх прав і можливості для повноцінного, максимально повноцінного життя. І ми проводили ряд заходів, і у нас і круглий стіл відбувся, і от ми з собою сьогодні принесли такі речі. Це те, що зробили наші діти, з якими ми працюємо, діти з інвалідністю. Вони робили різні вироби, і далі їх презентували таким самим дітям з інвалідністю, які знаходяться в навчальних закладах, в закладах, в інтернатах. І мета була показати, що діти з інвалідністю, якщо надати їм можливості для реалізації, що вони можуть створювати, вони дуже творчі, вони креативні, і вони не потребують певного такого, знаєте, ставлення, як для тих, хто може менше. Це не діти можуть менше, це суспільство може менше створити для них можливостей, для їхньої реалізації, для їхньої повної інтеграції і повноцінного життя. Тому для нас ця тема знайома, ми з нею працюємо, у нас є кілька груп, з якими ми працюємо, є майстерні, гончарна майстерня, соціальна майстерня, в якій діти з інвалідністю вивчають певні такі ремесла, опановують навички для того, щоб робити дрібний побутовий ремонт, для того, щоб робити вироби із дерева. Так само у нас є волонтери, які з ними працюють, вони там готують, вчаться готувати, готують пряники. Є окремо у нас ще такий напрямок студії, для соціалізації для дітей з розладами аутичного спектру. І ми знаємо, наскільки робота з відданістю і використання правильних інструментів допомагає дітям інтегруватися і отримати навички для комунікації і для активного життя в суспільстві. Ну от дивіться, діти з інвалідністю отримують навички, ви ними займаєтеся, все добре. А суспільство?
Ну, суспільство у нас, мабуть, менше готове, тому що люди не знають, як реагувати. І є дві реакції, да? Або зробити вигляд, що я цього не бачу, пройти повз, або навпаки кидатися допомагати, і це не завжди доречно, але тут більше Сергій скаже про те, як варто себе поводити, і що, в принципі, як можна створити комфортні умови для комунікації для людей з інвалідністю. Формування таких дітей, дітей з інвалідністю, напрямую зв'язано з обществом, в якому вони воспитуються. Это адекватные реакции и оценки происходящего. И часто путаются понятия. Люди, к сожалению, да, общество не информировано, и иногда люди с инвалидностью все, да, все одинаковые для них стоят. Но если визуально, да, некоторых людей, детей с инвалидностью можно как-то увидеть, это ДЦП, да, вот дети на инвалидных колясках, либо синдромом Дауна, то, например, аутистов, их очень трудно иногда бывает различить нормотипичных детей. И тут нужно знать, и если, например, в супермаркете, да, часто бывает, в транспорте вы видите ребенка, который плачет, да, какая-то, возможно, истерика. Это не значит, что он невоспитанный или что-то другое. Возможно, правда, он с инвалидностью. И здесь иногда лучше никак не реагировать, чем как-то реагировать, потому что очень часто это идет полностью прямое обращение к родителям. Вот, часть этих родителей уязвима по своей сути, потому что они чувствуют отторжение общества, непринятие. И происходит, что потом родители замыкаются, такой вакуум, они находятся в большей части дома, боятся выйти на детскую площадку, да, сходить в кино, либо в магазин с ребенком. И происходят такие реакции очень... иногда разрушительные. Родители часто испытывают чувство вины, да, что это они как-то виноваты. И иногда такая бывает даже агрессия, направлена на ребенка. И тут иногда еще не факт, что как-то, если вы не знаете, что происходит, да, лучше никак не вмешиваться. Потому что точно, если вы хотите как-то помочь, обязательно либо родитель этого ребенка вас об этом попросит. Просто так как-то реагировать эмоционально, ну, не нужно. Нужно подумать, либо потом прочитать про эту тему, да, и изучать шире все, с чем мы не знакомы или что-то непонятно. Ну, дивіться, свого часу, я там пам'ятаю, що там за радянських часів, так, людей з інвалідністю, їх на вулицях не було, ну, майже, да, там, Навіть тих, хто там після Другої світової війни там були на візках або там без рук, без ніг, їх же ж вивозили, да, в певні там резервації, ну, назвемо це так. Потім там 80-ті роки, майже не було видно людей з інвалідністю. Зараз вони потрохи виходять в люди. От навіть в мене є знайомі, ви, напевно, їх так само знаєте, серця неспокійні, так? Це просто такі неуйомні мамаші, які насправді зі своїми дітьми бувають всюди. А як вони побороли це? Що ними рухає, що от вони виходять на люди і говорять, так, наші діти є, вони такі, і давайте якось їх сприймати всі разом? Ну, із моєго опиту, так як я напрямую працюю з дітьми з інвалідністю, студія соціалізації дітей, на базе благотворительного фонда Caritas, и с мамами тоже. И я могу отслеживать, да, там их позицию активную или как-то, да, там более пассивно. Конечно, это принятие, да, чувство поддержки. И иногда мамы вот не знакомы с друг другом. И как-то, когда вот есть место, поле, где они могут вместе взаимодействовать, это сплочает и, конечно, как-то воодушевляет их. Що ще? Чим ще благодійний фонд Caritas займається з дітьми з інвалідністю? От я дивлюсь, ви робите якісь поробки, так руками, так? Чим ще ви займаєтеся?
А як я сказала, у нас діє студія Гончарна, де діти проходять заняття, і там вплив іде одразу на два фактори: це розвиток дрібної моторики, взагалі додаткова активність для дитини, і так само це покращення психоемоційного стану для дитини і для батьків. Тому що у нас заняття проводяться в Гончарній майстерні, діти разом з батьками. В майстерні ремесел, соціальні майстерні, ті, в яких ми працюємо, діти працюють з кількома соціальними працівниками, не тільки опановують навички, але й так само ними працюють на покращення їх психоемоційного стану і покращення комунікації. Тому що ми бачили дивовижні випадки, знаєте, коли батьки на перше заняття приходять разом з дітьми, і дітям пропонується щось зробити, і батьки кажуть: «Ні-ні-ні, він це не зможе зробити». А дитина бере і робить, і це таке захоплення і диво для батьків, тому що вони звикли, що вони дитину опікують, що вона це не зможе зробити, що це потрібні якісь краще здоров'я для певних дій. А тут дитина бере і робить. Потім вони починають ходити, вони краще рухаються, вони краще володіють інструментами, вони спілкуються. І потім те, що ми бачимо вже от на... коли завершується цикл занять, це у нас зараз 4 місяці, діти займаються по 4 місяці в майстерні. І ми бачимо в решті, коли діти кажуть, що вони не тільки хотіли би продовжувати заняття, а що вони хотіли би далі спілкуватися, і деякі діти з інвалідністю, але з достатньою руховою активністю, вони стають нашими волонтерами і підтримують наш волонтерський рух, бо вони хочуть вже далі нести оцю ідею, що ми можемо. Ми можемо, не треба думати про нас, що ми не спроможні. Звичайно, що це залежить від фізичного стану дитини в першу чергу, але дуже багато залежить від батьків, від можливостей для дитини спробувати і побачити, що воно дійсно може досягати результату. Тому ми займаємося, ну, окрім цього, ми, звичайно, ми проводимо благодійні акції. Зараз от у нас ми акція «Миколай – це я». Це подарунки і свято для дітей з інвалідністю. І так само в підготовці свята залучені волонтери, волонтерська група дітей та молоді, в тому числі діти та молодь з інвалідністю. Вони готують свято для інших дітей з інвалідністю. Тобто ми, для нас дуже важливий принцип «рівний рівному», для того, щоб діти, які вже досягли результату, показували іншим, що вони так само можуть розширювати можливості свого життя. А ми в цьому, безумовно, допомагаємо. І я скажу, що цього року ми подавали заявку на проєкт бюджету участі і на наступний рік отримали фінансування на матеріали для наших майстерень. Вітаю. Тому наступного року ми знову будемо продовжувати цю роботу і більше дітей з інвалідністю зможе долучитися до такої активності. Ну і, безумовно, те, що у нас працює студія соціалізації для батьків і дітей з розладами аутичного спектру. І в нас працює Сергій. І важливо, що працюють не тільки з дітьми, але і з батьками. Але зазвичай більша частина – це мами. І отут робота полягає в тому, щоб не тільки покращувати стан дітей, але й для того, щоб працювати на комунікацію між батьками і дітьми. І ми раді, що це вже не перша група, з якою працюємо. І по завершенню занять батьки всі відзначали, що у них покращився рівень спілкування з їхніми дітьми. Вони стали більше в них вірити і стали більше бачити можливості. Але тут більше Сергій скаже, бо він безпосередньо працює з цими дітьми і з батьками. Сказати ще, що ще є проблеми по поводу гіперопеки. Вот, що правда, іноді сім'ї, в яких живуть діти з інвалідністю, искусственно инвалидизирует еще больше этих детей, да, вот такой чрезмерной опекой, неверой вообще, что ребенок способен. И вот на студии, когда для ребенка вот есть условия, да, когда иногда я мам оставляю в сторонке, потому что очень часто дети просто вот так вот на маму, за мамой следят, смотрят, не могут оторвать взгляд. И это, конечно, надо немного отдалять друг от друга в плане групповых занятиях. И мамы очень, конечно, поражаются. Для них иногда это вообще чудо. Они даже не могли поверить, что ребенок сам там может пройти какой-то этап, выполнить задание. И потом, вот как по отзывам, после групп мамы часто детей ведут уже на плавание, на танцы, потому что понимают, что ребенок действительно может себя проявлять, несмотря ни на что.
Ну от якщо ми вже заговорили про дітей з аутизмом, так, ну дуже складно побачити, так, що в дитини є ця проблема. От як мені, як людині, яка, ну добре, я знаю, наприклад, та, бо я спілкуюся, бо я працюю з дітьми. А як от, ну, будь-якій людині, яка от їде в транспорті, або бачить там десь там в пісочниці дитину, яка сидить сама собі там, та, закрита, як відрізнити дитину з аутизмом? Смотря для чего, да, там, вот, отличить. Тут, прежде всего, людям, которые как-то вот обращают внимание на такие, нужно подумать, для чего им это, да, чем они могут помочь, чем не могут, и нужно ли им что-то в этой ситуации делать. Потому что у них, правда, есть родители, которые точно знают, как они воспитывают своего ребенка. Ну, это касается любой категории детей. И тут такое прямое вмешательство, оно не всегда уместно. А для себя я повторюсь, если что-то, да, там вы не знаете, или вам кажется, что с ребенком, ну, что-то так, для себя вы можете, да, посмотреть, есть Google, прочитать, потому что очень много стереотипного вот, да, такого мышления и по поводу там интеллектуальных способностей этих детей и всего остального. Поэтому тут для чего нужно распознавать? Ну, смотря с какой целью. Я думаю, вот в этом больше. Ну, тобто, так, да. Якщо людей щось цікавить, то можна почитати, да, можна запитатися і зрештою бути корисним, якщо це, да, потрібно, якщо потрібна допомога. Дуже часто люди з інвалідністю не просять допомоги. Ви до них приходите і говорите: хлопці, дівчата, ми тут, чи ви чекаєте, поки вони самі прийдуть, вас знайдуть? Ну, у нас про свою діяльність і про можливості фонду ми широко інформуємо і через електронні джерела, через сайт, сторінку у Фейсбуці, і через співпрацю з різними партнерськими організаціями, починаючи від органів, які займаються дітьми з інвалідністю, і продовжуючи різними громадськими об'єднаннями, які зазвичай це об'єднання в першу чергу батьків дітей з інвалідністю з різними нозологіями, тобто об'єднуються ті батьки, у яких у дитини є схожі діагнози. Тому ми інформуємо через це. Ми інформуємо через заклади медичні. Ми співпрацюємо і максимально інформуємо лікарів. Якщо звертається дитина з певним діагнозом, то вона може отримати безкоштовно ось таку допомогу. Тому про свою діяльність ми інформуємо, і зазвичай у нас, ми коли набираємо наші групи, коли починається цикл занять, то у нас є більше бажаючих займатися, ніж ми можемо прийняти. Тому ми зараз працюємо над можливостями розширення наших ресурсів, для того, щоб ми могли більше працювати з такими дітьми. Тому що потреба є велика, і завжди, ну, якщо ми говоримо про дітей з інвалідністю, то там активна позиція батьків, які хочуть не ізолювати дитину, а максимально їй допомогти і собі допомогти, то вони шукають ці можливості, і вони звертаються там, де вони звертаються, в будь-яку організацію, завжди є про нас інформація, і ми з партнерами активно працюємо. Буквально от зараз у нас там відбувається круглий стіл з 10-11 організацій громадських, які плюс управління соціального захисту і департамент соцзахисту міської ради там представлені, саме на виявлення от потреб і де могли би співпрацювати громадський сектор, органи місцевого самоврядування, інші установи, і як можуть долучатися батьки до вирішення цих питань. Тому ми широко інформуємо про наші можливості. Про нас дійсно знають в місті, і, ну, наприклад, студія соціалізації для дітей з аутизмом, вона є унікальна для нашого міста, тому що з дітьми там певного віку з ними вже перестають працювати, а коли студія ще направлена не тільки на дітей, а і на батьків, і на групова підтримку. Групова робота, очень важливо, що не індивідуальна. Так. Так, і є групова робота, яка дозволяє дітям одразу напрацьовувати і навички комунікації, а не тільки працювати от з дитиною і з кимось із батьків. Тому про наші можливості, про можливості співпраці з нами ми широко інформуємо і завжди маємо більше людей, які хотіли би отримати такі послуги, ніж ми можемо наразі взяти. Ну, це і не тільки, я сподіваюся, люди, там, батьки і діти з інвалідністю, а ще й просто звичайні люди, які просто хочуть навчитися сприймати світ навколо себе таким, яким він є насправді. По поводу, да, прийняття, ще хотілося сказати, що велика проблема існує в школах, да, коли вот ця інклюзія, да, коли новий дитина, ну,
с инвалидностью приходит в класс, и очень часто зависит тоже от родителей, как они доносят до своего ребенка, какие ценности они формируют в нем, да, что вот тоже нужно задуматься и детям своим объяснять, что это как цвет кожи, да, там разные, что люди разные, там цвет волос, что это очень, ну, похоже. Вот хотя бы вот так сказывать, что это и детям понятно будет, да, они научатся это различать. И вот такие человеческие ценности будут заложены. Ну так, це все закладається в дитинстві, напевно. А от як дорослим бути, яких не заклали це, і от вони ходять, або вибачте на слові, пяляться, да, або там, ну, добре, що не тикають пальцем. Смотрите, це правда вибір кожного, і, к сожалению, який би чоловік не був там красивий чи ні, мнення общества не отмінити. І це буде, скоріше всього, завжди, і ми з цим живемо, це реальність. И тут повлиять, это если человек сам захочет, что вот ему нужна там как-то помощь, он хотел бы больше это понять, да, существуют центры, вот как наш, существуют групповые работы с психологом, где это все можно узнать. Я скажу, что певні зміни в суспільстві ми побачимо тоді, коли люди з інвалідністю будуть мати можливості вільно пересуватися, вільно заходити в установи, в заклади, коли вони матимуть можливості для своєї реалізації і їх буде більше. Ви сказали на початку про те, що зараз ми їх більше бачимо. Але якби всі уявляли, скільки людей з інвалідністю знаходиться в ізоляції і, наприклад, нікуди не виходять із своєї квартири або зі свого будинку, окрім як кудись на медичне обслідування, то ми би жахнулися просто цього. І якщо ми створимо умови для безбар'єрного пересування, якщо ми створимо умови міста дружнього до людей з інвалідністю, то сама поява цих людей і збільшення їх кількості в різних місцях і доступність цих місць для людей з інвалідністю, вона підштовхне суспільство до того, що треба навчитися комунікувати. Тому що коли це одна людина на вулиці або одна людина десь заїхала в заклад, то це дивина. А коли ці люди постійно поруч і їх багато, то треба вчитися комунікувати. Треба вчитися виховувати в собі навички підтримки інших людей, які, можливо, цю підтримку потребують. І тоді вже говорити про певні правила і етику, і норми спілкування з людьми з інвалідністю, для того, щоб це було, направду, просто людське спілкування, без обмежень з точки зору фізичного стану дитини або дорослої людини. Я дякую вам за те, що ви прийшли до нас, за те, що ви робите таку важливу для всіх нас справу, не тільки для людей з інвалідністю, а й для кожного з нас, для кожного мешканця Дніпра і України. Дорогі друзі, будь ласка, дивіться уважно навколо себе, дивіться не тільки на себе. Розумійте, що навколо нас є безліч інших людей, в яких є почуття, в яких є здоров'я або в яких немає здоров'я. Допомагайте тоді, коли ви хочете допомогти, але обережно. Тому що в кожної людини є власні почуття, які ніколи не можна ображати. Шануйтеся, будьте чемними, любіть один одного. І пам'ятайте, що все в ваших руках. В студії була Наталія Гейман. Я з вами не прощаюся. До наступних зустрічей.